Високий і могутній. Господь Ісус скине будь-якого зарозумілого і могутнього. Він упокорить зарозумілих і знищить гордість людини. Вся слава зводиться до Господа, який розподіляє свої дари згідно зі своєю небесною вічною мудрістю. Для нас немає слави, ми розраховуємо лише на милість та силу Господа Ісуса. Навіть як християни, наша сила полягає в ньому, його дусі, що діє в нас і через нас. Нічого з цього не від нас. Все, що нам потрібно зробити, це відкинути себе і свої справи і перебувати в ньому. Ми переможемо, тому що він тріумфує. Ми перемагаємо, бо він переміг. Ми ніколи не повинні діяти зарозуміло. Самопіднесення і любов до слави людської – це пастка, яка не має гарного результату. Ми або отримуємо славу і похвалу від людини, або отримуємо їх від нашого Господа Ісуса. Він той, хто матиме значення наприкінці дня. Уся слава людини зникне. Все, чого ми досягли, залишиться тут, на цій землі. Вся гордість людини звалиться. Бог упокорює нас через біль, страждання, втрати та смерть. Кожна душа повинна зіткнутися з правосуддям і судом Божим. Давайте залишатись смиренними, давайте будемо поруч один з одним. Давайте не будемо фальшивими та зарозумілими. Бог бачить наші серця.